Волейбольний сезон розпочався. Щороку він стартує з традиційного турніру, присвяченого дню визволення Чернігова. Команда «Буревісник» впевнено обіграла команди з Бахмута, Хмельницького та срібного призера тогорічного чемпіонату країни з Дніпра і стала переможцем цього року. Хотілося б подякувати гравцям за самовіддачу, за те, що вони, не дивлячись на те, що це перші ігри турніру, і ми зовсім недавно перейшли в зал, до цього тренувалися на повітрі, займалися загально-фізичною підготовкою. Вони виконали всі тренерські установки, зіграли дуже добре, і традиційний турнір ми виграли, як і торік. У п'ятницю у Чернігові стартували всеукраїнські змагання першого етапу Кубку України з волейболу. Торік команда війшла в фінальну четвірку, не планує поступатися і цього року. Суперниками «Буревісника» стануть команди вищої ліги з Києва, Одеси та Вінниці. Запрошуємо вболівальників, вже є на що подивитись. Змагання розпочались 23 вересня і триватимуть 3 дні.